Чергові атаки на південь, яке озброєння застосовували цієї ночі росіяни і якими є наслідки ударів, про все це дізнаємося від Наталії Гуменюк, начальниці координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, чекаємо від вас інформації, якою є оперативна ситуація зараз на півдні Одещині, Херсонщині, Миколаївщині. Оперативна ситуація залишається досить напруженою, і ворог не дає спокою фактично жодному з перелічених вами регіонів. І з цієї ночі знову було досить тривожно, і зрозуміло, що прифронтові території Херсонщини потерпали від атак ворога. Там він продовжує потужно використовувати тактичну авіацію і спрямовувати керовані авіабомби на населені пункти, де руйнуються соціальна інфраструктура, житлові будинки, де страждають і гинуть, на жаль, люди. За попередніми даними, за минулу добу, є інформація про 3 загиблих, і щонайменше 8 людей в нашій зоні відповідальності отримали поранення внаслідок бойових дій. Але це не тільки сама Херсонщина. Ви вже згадували про Одещину, яка також потерпала цієї ночі від повітряних атак. На цей регіон ворог спрямував ударні безпілотники типу «Шахет» 131-136. Атака була спрямована знов на припортову і прикордонну інфраструктуру Подунав'я, зокрема, потерпала внаслідок влучання. Там є факт загорання автотранспорту в зоні очікування оформлення. Є інформація вже про 2 постраждалих водіїв, яким надано медичну допомогу. Також був дуже серйозний ризик для пасажирів автобуса, який готувався для перетину кордону, і пошкоджено прикордонну інфраструктуру в міжнародному пункті пропуску. Тим не менш, результативність бойової роботи сил протиповітряної оборони надзвичайно висока. З цього 22 шахеди за час нічної атаки були знищені, в тому числі 10 над Одещиною, 3 над Херсонщиною і 6 над Миколаївщиною. 3 над Кіровоградщиною. Тобто досить розгалужена така атака, спрямована в різні напрямки, хоча сконцентрована на південних регіонах. Також на світанку пролунав вибух балістичної ракети на Криворіжжі, влучання в одне з підприємств, інформація ще уточнюється. В сенсі атаки дронами знов-таки сконцентрована увага ворога була переважно на Одещині, хоча на Миколаївщині також відпрацювали досить потужно, і уламками від збиття є факт загоряння одного з сільськогосподарських підприємств, але там вогнеборці швидко впорались з пожежею також. Інформації про постраждалих поки не надходило. Крім того, ворог дуже підступно поводиться з використанням тактичної авіації і на початку ночі атакував Кисилівку Херсонської області крилатою ракетою повітряного базування, ймовірно, Х-59, де розруйновано і суттєво пошкоджено з 1,5 будівель, і 4 цивільні особи отримали поранення. Тобто очевидним є створення додаткового напруження не тільки в прифронтових територіях, а і глибше по всьому південному регіону. Уточнення, дозвольте, пані Наталія, от вибух, про який писав міський голова Миколаєва, припускаю, що це було збиття дронів, чи це все ж таки ракетний удар? Так, по Миколаєву також було нанесено ракетний удар, обставини з'ясовуються, влучено в одне з підприємств Миколаївщини, а інформації про постраждалих людей нема. Спалахнула пожежа, але її також оперативно ліквідували. Напередодні колегам у марафоні, в ефірі марафону, ви говорили про те, що вони змінили тактику, і саме по Одещині на понеділок вони атакували дронами дуже щільно і дуже цілеспрямовано. Чи змінили вони цієї ночі цю тактику, і з чим вона може бути пов'язана?
Очевидним є те, що вони підбирають тактику, яка буде для них максимально результативною. Цієї ночі вона дещо відрізнялась від попередньої, хоча атака також була досить сконцентрована. Протягом 2 годин відбувалась дронова атака, але ми вже з вами говорили, що вона була досить розвіяна по різних напрямках. Дрони вишукували маршрути, які будуть більш результативними щодо влучань, для того, щоб обходити системи протиповітряної оборони. Атакуючи таким щільним способом, ворог виявляє і розуміє, що регіон захищається досить потужно і намагається вишукувати слабкі місця. От попередня атака, вони застосували ракети «Онікс». І чи відомо місця базування ракетних комплексів «Бастіон», з яких запускаються ракети, і чи можливі повторні пуски? Наявність ракет в них ще є, вона досить така запаслива, і запас їх ще великий. Тобто застосування таких ракет ще можливе, і дійсно ми розуміємо, звідки стартують вони, і робота з виявлення самих цих комплексів також ведеться. І перейдемо тоді в Чорне море. Якою є ситуація в акваторії Чорного моря? Де розташоване корабельне угруповання флоту РФ, оперативне угруповання, їхні підводні човни? Чи є загроза ракетних ударів з кораблів? Загроза ракетних ударів залишається стало високою, тому що ракетоносії у ворога є, запас ракет також, і їх базування не тільки в самих пунктах укриття, а і навіть в акваторії Чорного моря, в принципі, є вже фактором загрози. Тому що, як і попередньої ночі, ми говорили про те, що ворог застосовував підводного човна, фактично не виводячи його з пункту базування, можна сказати, що з бухти Новоросійська. Зараз на бойовому чергуванні підводний човен присутній. Це 4 ракети типу «Калібр» готові до застосування. І враховуючи, що потужно досить позаминулої ночі застосовувались «Калібри», можемо говорити про те, що ворог виміряв щільність протиповітряної оборони і готовий до повторних застосувань таких ракет. Неправильно робити висновки, що якщо відбулась одна масована атака, то після цього можна відпочивати і 2-3 дні не відчувати ворожих загроз. Красномовним доведенням цього є сьогоднішня ніч, тобто після попередньої також було застосовано повітряні тривоги практично по всіх південних регіонах. Нагадаю, що ворог може застосовувати ударні дрони і ракети і по інших регіонах країни, тому треба бути пильними, не долучатися до панічних настроїв, а просто розуміти, що сигнал повітряної тривоги – це збереження життя, і реагувати треба правильно. А от якщо аналізувати, вони не так часто «Онікси» застосовують, а якщо аналізувати ті удари, де були застосовані ракети «Онікс», то про які цілі можна говорити, які вони переслідують? «Онікс» – ракета специфічна, це надзвукова протикорабельна ракета, яка має досить обмежений радіус дії, так? І якщо вона прямує надто низько, цей радіус скорочується, а низько вони спрямовують її для того, щоб було складніше виявити відповідно. Тому, виходячи з тактики застосування і результатів влучань, ми можемо говорити, що переважно вони спрямовуються по прибережній інфраструктурі, оскільки це протикорабельна ракета, вона тяжіє дійсно до моря. І їх влучання відбувалися в об'єкти припортової інфраструктури, рекреаційної інфраструктури, тобто все те, що знаходиться в безпосередній близькості до моря. І попри це, вже друге судно, завантажене українським зерном, вийшло з українського порту і дісталося пункту призначення у Туреччині. От як такі атаки, вони впливають взагалі на рух суден, на експорт, на транспортування зерна і на подальше транспортування зерна? Звісно, ворог розраховує на те, що такі атаки будуть псувати імідж України як країни з захищеними портами, як країни, здатної забезпечити безпеку гуманітарного коридору і не дуже надійного зернотрейдера. Але все ж таки, тим не менш, в нас світова спільнота вірить, бачить результативність роботи сил оборони із забезпечення безпеки коридору, із забезпечення протиповітряної безпеки під час бойової роботи.
І розуміється, що та потужність зернова, якою володіє Україна, дуже корисна світові, і Україна є чесним, порядним виконавцем своїх зобов'язань. І тому з нами мають справу, нам довіряють. І це черговий виклик агресору від імені всієї світової спільноти. І на завершення нашої розмови, чи маєте новини з лівобережжя Херсонщини? Наскільки інтенсивно росіяни застосовують от наземну артилерію проти Херсона саме звідти? І взагалі, чи є добрі новини звідти? На жаль, ворога ще там багато, і застосовують вони артилерію досить потужно. Цієї ночі тільки сам Херсон був обстріляний 6 разів. Це дуже великий натиск такий на населення, на мирне населення. Знов таки застосовуються там і каби, і ворог практикує скидання осколкових боєприпасів з дронів. Тому засоби пошкодження вони шукають дуже багаті, але наша контрбатарейна боротьба призводить до того, що вони втрачають і великокаліберні гармати, і реактивні системи залпового вогню, і особовий склад. І ми продовжуємо нищити ворога і відзвітовувати в своїх ранкових зведеннях про це. Дякую вам, пані Наталія, за оперативну і докладну інформацію і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватись. Це була Наталія Гуменюк, начальник координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.